На Дніпровській колії європейські трамваї. У місті планують оновити електротранспорт. Щоправда, не новими машинами, а вживаними з Німеччини. Про це у Фейсбук написав заступник міського голови Михайло Лисенко. Вартість одного трамваю – близько 25 тисяч євро. Та після доставки і адаптації до вітчизняних колій він обійдеться вже у 60 тисяч. Купувати чи ні, у мерії тільки вирішують. Кажуть, нові трамваї вийдуть іще дорожче.